Правоохоронці припинили злочинну діяльність чернівчан, які виготовляли та реалізовували фальсифіковані товари у великих об'ємах. Співробітники слідчого управління Буковинської нацполіції спільно з колегами СБУ під процесуальним керівництвом Чернівецької обласної прокуратури викрили 3 буковинців, які організовували незаконне виробництво та збут алкоголю на території регіону. Правоохоронці провели низку заходів, внаслідок яких виявили та вилучили контрафакту на загальну суму понад 1 мільйон гривень.